Получани, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і віднесені до першої та другої категорії, щомісячно отримують компенсацію вартості продуктів харчування. Щоправда, з вересня місяця у Прилуках, де наразі налічується 424 особи таких пільговиків, цих виплат не відбувалося. У Мінсоцполітиці пояснення причини відсутності грошей були дуже прості. Держава не має коштів. Наразі кошти в держбюджеті знайдені і передані на місця. Прилуцькі чорнобильці відшкодування за продукти харчування отримують 28 грудня. Повідомляють в управлінні праці та соціального захисту населення міської ради. Урядом виділені кошти для покриття заборгованості щомісячної грошової компенсації на продукти харчування за період жовтня-грудня поточного року. Дані кошти надійшли на рахунок управління праці та соціального захисту населення та будуть зараховані на рахунки чорнобильців 28 грудня 2020 року. На рахунки управління праці та соціального захисту населення на покриття заборгованості за харчування перед чорнобильцями надійшло близько 315 тисяч гривень. Вони будуть розподілені за категоріями. Чорнобильці першої категорії отримують щомісячну допомогу на продукти харчування в розмірі 398 гривень 40 копійок. Чорнобильці другої категорії щомісячну виплату на продукти харчування в розмірі 199 гривень 20 копійок щомісячно. На сьогодні в Прилуках проживає 151 особа із числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії та 273 особи другої категорії. Всі вони отримують компенсацію за продукти харчування за три останні місяці року.